Всім привіт! Ми сьогодні вже знову в гостях, да, ми сьогодні по гостям. Я нафарбувала яскравою помадою, тому що мені сьогодні цілий день погано, в мене нежить. І я думаю, хай буде хоч яскравий колір губ. Да, бажаю вам гарного перегляду. Ми вирішили сьогодні пригостити сушами, ролами і данськими. Це щось новеньке. Ні, ну новеньке, Костя раніше брав. Та ти ж пробувала. І я пробувала, так. Так що будемо зараз смакувати, да? Я. Ще щихнув. Я навчилась користуватись комоморкою. Сестричко, скажи мені, як тобі Данія? Мені подобається. Подобається всім? Ну, ти ж мене знаєш, що я не люблю такий клімат. Я люблю сонечко. А хто його любить, скажи? Жару, моречко, так. Але, незважаючи на це, мені Данія сподобалася. Вона дуже позитивна. Дуже позитивні люди, такі доброзичливі, це відчувається. Згодься, що вони завжди намагаються допомогти тобі. Так, так, так. І вони ніколи не показують своє невдоволення, поганий настрій. Це дуже кидається в очі в так. Мені. Завжди посміхаються. Так, так. Незважаючи на погану погоду, всі сядуть. Так, вони, ти що, вони, їм все рівно, яка погода. Вони завжди посміхаються. Так, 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 так. І, ну, архітектура єдиний оцей. Хотіла тут жити? Не знаю. Треба приїхати влітку. Ну, в морі тут не покупаєшся. Важко сказати. Так, ну, без моря, звичайно, так. Можливо, десь на півдні Данії, можливо, десь там раз в пару років тобі пощастить, якщо буде тепленько, так, але не факт. Ну, якщо в Болгарії я влітку в 4 години дня я вже ходжу з моря, бо мені вже холодно. А тут, напевно, навпаки, десь в 3 дні на тільки треба виходити, щоб трішки прогрілося. А перед цим, щоб тижня 2 було плюс 30, то можливо, і скупаєшся. Це точно. Хоча місцеві, вони ж купаються. Я знаю, місцеві вони навіть без шапок ходять по вулиці. Зараз без шапок, без дощовиків часто. Ми бачили багато разів, як вони купаються на вулиці там плюс 23. Ага, вони навіть вже... і навіть без верхнього одягу. Так, ну на вулиці зараз, да, да. Плюс. А вони не помічали ніколи по Гольцтвору, коли ходили, як вони бігають? Типу, займаються спортом, типу, такі... Гольцтвору ні, а Вайле бачили. Вайле бачили, да. Ну... Подивимося, чи спитаємо твою думку ще під кінець уже ближче, ще через пару днів. Ага, добре. Привіт, Саша. Привіт, Костя. Як тобі? Як тобі Данія? Тобі подобається чи ні? Мені Данія подобається у більшістьох якостях. А що тобі не подобається? Мені, як зазвичай, не подобається погода. Ага, тобі зазвичай взагалі не подобається погода ніде? Ти так кажеш, зазвичай не подобається. Ну, мені у Дані, по крайній мірі, погода не подобається. Що ще? Є щось таке, що тобі не подобається? Ну, і ще мені не подобається, ну, поки що я не пам'ятаю того, щоб мені і ще щось, окрім погоди, не подобалося. А що тобі саме більше сподобалось? Мені саме більше сподобалося? Квартири, їх різноманітність. Я таких квартир не бачив ніколи в житті. А Леголенд тобі сподобався? Так, Леголенд, можливо, сподобався усім відвідувачам Данії. А хотів би ще раз приїхати в Данію? Так. А взимку чи влітку? Влітку. Влітку. Бо влітку канікул більше і плюс клімат такий мені по душі. Зрозуміло. Ну тоді ще раз ще тебе щось спитаємо цікаве. Ще я згадаю, що я хочу тебе спитати. Тебе спитати. Ми вже вдома. Я вам скажу, там такий вітер.
Що просто ми ледве зайшли додому. Добре, що Тьомик заснув. Зараз буду його подати далі. Вічно з цією камерою скарати пам'ять якісь проблеми. Щойно вам записувала, а тут якась помилка трапилась, і вона не записала. Ось, про що я говорила? Я говорила про те, що я мамські справи свої зробила, в цьому вклала. Мене винесли ялинку. Винесемо завтра чи ні, не зрозуміло, тому що завтра у нас буде цілий день іти сніг, плюс буде сильний вітер, і я сподіваюся, що винесемо, тому що вона, ну, прям все вже, катастрофа. Тому сподіваюся, що винесемо. Ще завтра з Тьомиком ми їдемо в лікарню, прививки робити. Я сподіваюся, що буде все добре. Тримаємо кулачки. Схрещуємо пальці, тримаємо кулачки. Тому я сподіваюся, що все буде добре, плюс ще до лікарки треба буде зайти. У мене ніс, як бачите, червоний. Не проходить у мене нежить такі. У мене вже очі навіть чухаються. Ще говорила з Кості, що треба в лікарки запитати, які можна мені випити протиалергічні препарати при годуванні молоком. Да? А, дитину, так. Да. Що ще я казав? Все. А про записи на посольство? А, так. Я вам говорила про те, що ми записалися нарешті посольство на виготовлення паспорта, при тому, що в Кості вже придбані квитки в Берлін. А, він збирався їхати 11 числа ввечері. А ми записалися на 8 січня в посольство. У нас на Фейсбуці дівчинка одна написала, що є на січень дуже багато місць. Я заходила, сайт взагалі ліг, він не працював. Заходила і вибила все-таки містечко на 8 число. Але питання перше складається в тому, чи може поїхати Костя, якщо отразувалася я через посольство. І друге питання, скільки буде виготовлятись паспорт. Зараз невідомо, скільки в Берліні буде виготовлятись, тому що там черга просто нереальна. І невідомо, скільки посольств. Тому треба якось це все дізнатися і вибрати, що все-таки вибрати. Так що буде видно. Це начебто все, що я хотіла сказати. Те відео було набагато довше, але чомусь камера вирішила, що не судьба. Всім привіт! Наш другий день. Ми вже побули в лікарні з Тьомиком, зробили йому прививку. Його подивився в лікар і ми приїхали додому. Дуже інформативно, правда? Ну, так як спілкувалися англійською, то Костя розповість більш детальніше. Все добре. А ще щось треба розказати? А зараз Костя тут просто чекає. У нас похвалили як батьків. Сказали, що видно, що дитиною займаються. Тому що він розвинений. Наскільки я, ну, мене трохи здивувало, тому що коли прийшов врач, і вони дуже здивувалися, що, ну, врач просто взяв його за руки Тьому, а Тьома саме так гик і сів. І він такий воу-воу. Типу такий, ого, він сидить. І це. А перед цим ми з медсестрою, ну, спілкувалися, що він повзає. Ну, типу, не на витягнутих руках, на животі, ну, повзає. І це. І вона ж йому теж казала, так, ну, типу, вже повзає. Не на так давно на цьому, на неї, типу, повзає? Вона, типу, да, повзає. Скільки йому, типу, це, скільки йому років, ну, не років, який, типу, його вік. Вона йому каже, 5 місяців. Ну, я почув, що я не вклинювався в розмову, ну я про що не розмовляла, я зрозумів. Не махай ножиком, будь ласка. А що не махай? Взагалі? Окей. І типу цей. Я сказав, ну, типа, 6. Практично 6. Це. І він так подивився. Попробував його посадити і відпустити. Типу, я думаю, такий цікавий мужик, і типу тільки що здивувався, що він цей, що він сидить. І казав, типу, що це не паранувато. Це, і здивувався, що він повзає, і думав такий, а може ти ще й сядеш? Странно, що ще сядеш. Може він його поставив, хай побіг би, не знаю. Поставив і відпустив. Так, поставив і відпустив. Біжи парень.
не свободен. І це... Ну, і попевно, що Тьома ще сам не всидів, він тебе такий на сторону, і такий, оп, і розвалив. Ну, взагалі, я потім з сестрою спілкувався, то вона казала, що, ну, типа, по їхньому розумінню, це рановато. Ну, наскільки я розумію, то, в принципі, це нормально. Да, це нормально. Може, в Данії це рановато? Може, через те, що, можливо, що вони обоє з батьків чаще всього працюють і менше займаються з дітьми? Ну, типу, може, із-за цього в них трішки, там, знаєш, на якийсь там півмісяця-місяць трошки воно здвигається. То все одно не так рано люди починають працювати, знаєш. Так, до чого так? З трьох місяців? Там, по-моєму, з чотирьох. Ну, не всі. Ну, не знаю, що люди так здивувалися, не знаю. Не можна сказати, що українці швидше повзають, ніж датчани. Це дивно. А так, вона ж подивилася, тож похвалила. Видно по ньому, що каже, мені дуже, вона сказала, що їй дуже подобається, що він, в нього гарний зоровий контакт. Візуально. Да, що він дуже, дуже уважно дивиться і прямо дивиться прямо в очі, що дуже добре. Вона прям така каже, що це дуже, дуже помітно, що він, я їй кажу, ну так, він часто дивиться так, будто він тебе досліджує, ну, що ти там робиш. І тільки я це сказав, вона так здивила так голову, а Тьома так до неї, що вона так дивиться уважно, вона типу, кажу, так, як будто він досліджує, вона так голову не повернула, а він і Тьома, типу, підтвердив, типу, що ти там кажеш? І це. Ну, так хорошо, зробили ми прививки, дуже дві прививки. На одну він взагалі не зреагував, прям взагалі не зреагував, вообще. А на іншу так, плакав, ну, як на мене, набагато менше, ніж... Та не набагато, так само. Ні. Да. Менше. Він в прошлий раз секунд 40 плакав, а на серед він секунд 10 плакав. Ну, то що ми... Що я піду йому в лицо. Да, ми вже знаємо варіанти, які заспокоїти. А взагалі, саме великий прогрес, це в Іри. Іра не плакала. Я кажу, дивись, не заплачу, да? Я вже привикша. Я не плакала. Уявляєте? Я в шоці. Я теж. А так все добре, гарно з'їздила. Тільки погода, звісно, така собі. Дорога не дуже гарна. Зараз покажу, яка в нас погода. А я чекаю. В першу чергу покажу це. У нас такого вікна ніколи ще не було. Щоб ви розуміли, це сніг. Там настільки сильний вітер, що він просто сніг заносить на вікна. І особливо в цю сторону. На цьому вікні, в принципі, все окей. Там трішечки ось льодом взялася водичка. Там пташечки їдять. Але нормально. Ми навіть наші рослини занесли, бо їх би знесло. Десь би шукали по вулиці. У нас тут вікно таке і є, це нормально, але тут бачите такі ці, я вам покажу чому. У нас, ну, при тому, що снігу там не дуже багато, але у нас і двері в снігу, у нас тут в тому снігу, ну коротше, ми засніжені. Да, так що погода сьогодні зовсім льотна. І не їздила, ми ледве доїхали, слава Богу, що там, ну, нормально все було з дорогою, більш-менш, особливо у нас там такий був дуже спуск, як сказати. Ну, коротше, коли ми їдемо в центр, до лікарні, там дуже спускатись треба. І ми боялися, що там буде дуже слизько, але, слава Богу, там посипали. І льоду, і снігу, і льоду там не було. І в нас в планах сьогодні все-таки винести ялинку хоча б на вулицю поставити і зробити перестановку, пилісосить. Тобто навести сьогодні порядки. Тим паче, що сьогодні ми точно нікуди їхати не будемо. Будемо дивитись на самопочуття Тьомика. Я сподіваюся, що буде все гаразд. На чим мене теж... Насморк все-таки є. Питали стосовно протиалергічних препаратів. Тут є такий препарат, як Віалірг. Його використовують, але його не можна, коли вагітна або коли годуєш молоком дитину. То вони сказали, що в принципі, якщо так сказати, що не можна будь-який препарат, але там раз в тиждень його випити можна. І ми так поговорили з Костю, що якщо буде в мене так штормить, як вчора, то я все-таки вип'ю, подивлюсь взагалі, допоможе, не допоможе, тому що я Віалірг не пила, ну,
з моменту, мабуть, коли я завагітніла. Тому я ще не пам'ятаю, допомагає чи не допомагає. Прибере симптоми чи не прибере. Тому що зараз мені стакор закладений, заложений. Я гундусю, коли спілкуюсь. Це максимально дискомфортно. Happy New Year, ми теж будемо знімати, так? Да? Тачик. Happy New Year, ми теж будемо знімати. Так. Треба туди щось повісити інше. Воно прикольно, коли стіну не пусті, коли хоч щось там є. Боже, ця ялинка просто. Вона, по-перше, вже коса. Вона наклонилась дуже сильно. І дивіться, просто гілки в неї вже на полу лежать. О, виставимо. Пташки хай сідають, ховаються. Настав той час, настав той день. Коли ми викидаємо іграшки. Викидаємо? Прибираємо. Взагалі так, ми ялинку вже прибираємо. Будемо її викидати на вулицю. І... Досить, так, досить її вже стоять, тому що вона сипиться, вона не презентабельна. Та взагалі, новий рік прийшов, можна вже прибирати. І чекати весну, хоча в нас тільки он сніг починається, морози починаються, а ми такі, можна вже чекати весну. Та й хочеться вже Тьомика переслати звідси. Поставити все, як було. І Тьомика в свій куточок відселити, да? Куточок поставити. Куточок поставити, да? Куточок поставити, синок? Синочок, тримай свій пульт. Тримай. Тьом. Тьома, чий пульт? Тримай. По лобі собі стук. А, це тут ще ж гирляндочка. Мені цікаво, а робота, ми куди будемо дівати? Поки він тут. Попірок уберемо. А, ні, ну то само собою. А потім? Це поняття. Потім треба йому знайти місце, не біля Тьомика. Ага. Але десь треба. Так, ну, десь там під столом там. Я знаю, що місце місцем дуже подобається, але лише варіант я поки не бачу. Ні, під столом ні. Ні. Не під столом. А де? Під столом ми вічно стільчики, туди-сюди, туди-сюди. Тьомик, okay, Тьомик буде сидіти за своїм стільчиком, розкидує іграшки по роботу, да? Ооо! Я чому його звідти прибрала, щоб Тьома не кидав на нього іграшки? Дай мені, будь ласка, газетку. Треба було хоч її вимкнути, щоб вона ще... У нас тут пивасик стоїть. Не пивасик. Матка з підвозька. Матка з підвозька. А зірочки будемо прибирати, сніжинки? Ні. Поки не будемо? Зірочки, та ні. Ну це не зірочки, це сніжинки. Ну, сніжинки. А чого? Ключ. То знаєш, можна зірочки ще замінити, щоб зірочки були. Тобто? Ну це сніжинки. Це для зими. А зірочки вони будуть всесезонні. А. Та сніжинки поки хай теж буде. Поки сніг, хай буде сніжинки, так? Так. А квіточки цікаво є? Треба подивитись квіточки, можливо квіточки повісити. Хоч би сказала мені, що взагалі це є. Хто? Що вона прив'язана. А, да? Так. Ну, зай, вона прив'язана. Дякую. Будь ласка. А ти що там розповідаєш? Що сваришся? Треба ці, кстати, ці повиносити, стільчики. Стільчики повиносити. Я розумію, що тобі зручно в них сидіти. Але їх треба век. Вони багато місця займають. Костя відкрив двері, викинув її так, так. Каже, ну блін, вона якось не гарно стоїть. Треба її гарно поставити. Ні, ну на чому вона валяється? Треба її гарно поставити, правда? Що? Ще й небагато вона осипалась, до речі.
пішов на перевірку. Каже, о, що то за вікном? Що то за двері? Ми свої батьківські справи вже закінчили. Там тепер можна відпочивати. Якось сьогодні день не спролетів. Ні про що. Я з Тьомиком поспала з 4 до 6.20. Нас прийшов Костя навіть будити. Хотів раніше розбудити, він провтикав. І ми довгенько так поспали. Я дуже хотіла спати через неж, через погоду. Взагалі просто вирубалась. Костя каже, піди поспи. Ну, я як слухняна дружина його послухала і пішла поспала. А завтра нам треба поїхати зробити Тьомику фото для паспорта. І поїдемо в гості до наших. Нам ще Вашингтон треба, хочу собі джинси подивитись. Собі джинси, Тьомику, шапку, носки. Кості точно носки. А там вже буде видно. Да. От такі. А, і собі теж носки. Мені теж треба носки. Коротше, всім треба носки. Тьомику шапку і мені ще джинси. А там вже буде видно кому ще що треба або що не треба. Такі от на завтра в нас плані. Поки що, да. А там, не знаю, можливо, що зміниться чи не зміниться. Ялинки немає, просто науку мене зробили, тому що я спала. І все. І все. Тому хочу вам подякувати за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. І побачимось з вами в наступному влозі.